Захищають країну, стали на оборону довкілля. У Харкові на Толоки вийшли військовослужбовці та працівники Збройних сил. Армійці наводили лад у розташуваннях військових частин на прилеглих територіях, а також у міських парках і місцях відпочинку харків'ян. Зокрема, прийшов суботник у військовому інституті танкових військ і довкола навчального закладу. За дієвого втручання військовиків було прибрано 2,5 тисячі гектар територій, ліквідовано кілька звалищ, а 6 кубометрів сміття відправилися на законні смітники. Відчути себе якийсь хазяїном, щоб місто стало чище і та територія, яка, будемо говорити, безхозна, могла бути чистою, щоб там не було сміття. Ну а для себе вважаю, що це радість душі якась. Загалом же у межах Харківщини участь у Дні довкілля взяли близько 250 тисяч людей. Акцію з благоустрою підтримали понад 5 тисяч підприємців і організацій. Результатом роботи стало зникнення 700 звалищ. Громади висадили 20 тисяч дерев, 5 тисяч кущів і відправили на полігони 5 тисяч кубометрів сміття. Однією з живописних локацій, де також проходили роботи, стала територія на висоті маршала Конєва. Тут порилися чиновники обласної державної адміністрації. Це історичне місце. Безусловно, оно ценно для всех харьковчан, для всех жителей Харьковской области. И, безусловно, мы должны своим трудом показать, что мы ценим, чтим наших всех родных, близких, которые здесь сражались, которые защищали нашу землю. На висоті маршала Конєва традиційно 8 і 9 травня пройдуть заходи, присвячені Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тож напередодні зелені схили разом прибирали близько 120 чоловік. Тут також довисадили десятки кущів. До прибирання стали і правоохоронці. Щорічна акція до Дня довкілля зібрала поліцейських у Сумах. Працівники різних підрозділів у суботу прийшли до своїх місць служби, аби навести лад на території управлінь, висадити нові дерева та розбити квітники. Також не лишилися осторонь першої весняної масштабної Толоки і працівники ДСНС. Ось як виглядало прибирання у Дніпрі. Так розчищали чагарі на береговій лінії житлового масиву «Перемога-1». Її обрали як одну з основних локацій для прибирання в місті. Долучилися до озеленення Харкова і всесвітньо відомі футболісти. Півзахисник футбольного клубу «Шахтар» Марлос висадив дерево у центральному парку відпочинку імені Горького. Із його легкої руки на алеї з'явилася ялинка. Футболіст зізнався, що це не перше його дерево. У дитинстві він висаджував дерева в Бразилії разом із батьком.